Універсальні екстрені негайні методи відновлення прохідності дихальних шляхів. В першу чергу стосується, звичайно, асфіксії, причому це стосується повного удушення. Якщо людина кашляє, вчихає, намагається щось змовляти, в принципі, така людина нехай відкашлює сама. Якщо людина вже мовчить, дуситься і не може видати ніяких нормальних роздільних звуків і не має кашлю, це означає, що треба діяти негайно і ефективно. В цьому використовуємо прийом Хеймліха в дорослих. Особливість прийому Хеймліха полягає в тому, що ми працюємо з піддіафрагмальним простором і органами для того, щоб максимально створити через діафрагму тиск в грудній порожнині і виштовхнути повітря, яке повністю обтурувало дихальні шляхи. Це принциповий момент, адже тиснучи на ребра чи на грудну клітку за рахунок її інерційності, ми швидше викличемо перелом ребер, аніж достатнє підвищення і достатньо різке підвищення тиску в грудній клітці. Крім того, може податися діафрагма, і це буде абсолютно неефективно. Зворотня ситуація, тиснучи, підтискаючи діафрагму самого низу, ми використовуємо грудну клітку як каркас, який допомагає нам утримати і викликати максимально різкий підйом тиску в грудній порожнині, щоб це тіло вийшло назовні. Робити його тому треба сильно. І працюємо з залишковим повітрям. Бачимо і два варіанти, як робити справа. Це стоячи або сидячи. Теж по аналогії робиться. І як робити, коли пацієнт вже є в лежачому стані, втратив свідомість. Прийом Хеймліха в дітей має свої особливості. Перше слід нагадати, що не є ефективним, точніше більш небезпечним і критичним, витрясання сторонніх тіл з дітей, що часто практикується в народі. І деколи до того закликають теж і медиків. Це є неадекватне вирішення проблеми. Слід пам'ятати, що цей метод працює не тільки за рахунок сили гравітації, яка витягує тіло, яке є в дихальних шляхах, а власне за рахунок того, що органи червоної порожнини, натискаючи на діафрагму, створюють позитивний тиск в грудній клітці, і це тіло виштовхується. Ми можемо досягти цього значно ефективнішими і безпечнішими методами. Для цього треба взяти дитину на руки, і будемо пам'ятати, що це стосується дітей, яких ми можемо взяти на руки. Для інших дітей потрібно використовувати прийом Хеймліха по аналогії з дорослим, тільки зберігаючи пропорції. Дуже важливий момент, що потрібно зафіксувати голову, і це дуже гарно видно малюночку зліва знизу, але не зображено і не відображено в малюночку справа зверху. Голову потрібно фіксувати, рука ліва мала би бути під головою. Далі потрібно, щоб голова була опущена вниз, і це гарно зображено, власне, на малюнку справа вище, а на малюнку зліва нижче не зображено адекватно. Також там не зображено наявність опори для руки, яка має бути. На малюнку справа видно, що рятівник використовує як опору для руки свою ногу, коліно. І ми можемо теж це робити, якщо немає ні пеленального столика, ніякого іншого місця, де можемо спертися. Це дуже важливо, щоб створити адекватний різкий потік повітря. Далі, що ми робимо? Отже, на малюнку зліва видно, що дитина обернена та лицем донизу, голова повинна бути більш опущена, рука зафіксована, їй треба поплескувати досить сильно і ритмічно, 5 разів між лопатками. Старатися уникати безпосереднього попадання на хребет, щоби створити максимальний рух повітря в грудній клітці. Після тих 5 разів дитина фіксується голова з іншої сторони, зі сторони хребта, перевертається на спину і тоді дивиться, чи було ефективний прийом. Якщо він був неефективний, то він продовжується, коли дитина перебуває вже животом догори, але теж голова є відповідно опущена і натискаємо вже тоді на грудину. 5 ритмічних натисків, 5 похлопувань по спині, 5 ритмічних натисків. Звичайно, як в дорослих, так і в дітей, якщо наші прийоми є неефективні в перші секунди, до хвилини часу, то ми повинні негайно приступити до виконання прямої ларингоскопії, особливо, якщо пацієнт втрачає свідомість, чи тоді шукати альтернативні методи відновлення прохідності дихальних шляхів. У нас є спеціальні засоби для того, щоб очищати як ротову порожнину, так і дихальні шляхи. Для цього може використовувати звичайний відсмоктувач, зокрема відсмоктувачі бувають як електричні зі шлангами, такі як на малюнку справа вище, так і є ручні відсмоктувачі, які більш компактні і працюють незалежно від наявності джерела струму. Можемо їх використовувати, вони повинні бути в нас обов'язково на поготові, в сумці, в якій так само має бути зібраний весь інструментарій, необхідний для відновлення прохідності дихальних шляхів, які в нас є. Як альтернатива, самий бюджетний варіант, це є бинт на інструменті. Дозволяє нам
як і відсмоктувачі, витягнути рідкі маси з ротової порожнини. Треба пам'ятати, що в жодному разі не можна запихати пальці, навіть обмотані бинтом, в рот пацієнту, особливо без свідомості. Можемо собі травмуватись. Для цього в нас є інструменти, як мінімум, це пінцет, це затискач, і ми можемо їх використовувати для того, щоб кількома клаптями бинта по черзі просанувати ротову порожнину від рідких мас. Ні відсмоктувач, ні один, ні другий не рятує нас від асфіксії сторонніми тілами твердими. Для цього ми можемо використати інструмент, який у нас показаний зліва внизу. Називається він LifeVac. Дуже хочу подякувати моєму другу Володимиру, який мені сьогодні розповів про цей пристрій. І, направду, як виявилося, працює він дуже добре і ефективно. Хороша альтернатива виконання прийому Хеймліха і не призводить до можливих розривів внутрішніх органів чи переломів ребер, що може трапитись під час виконання ефективного прийому Хеймліха. Він працює як груша, яка має маску, кладеться на ділянку рота, і в ній створюється різкий негативний тиск, який дозволяє відсмоктати тіло, яке могло обтурувати дихальні шляхи. Також хотів би звернути вашу увагу на роторозширювач, який у нас зображений справа внизу. Є деякі неправильні методи його використовування, зокрема, коли його стараються вставити між передні зуби, між різці ікла тощо, і він, як правило, туди не заходить, більше того, зуби можна поламати, і це є неправильне місце для постановки такого типу роторозширювача. Він повинен заходити, спеціально має таку зігзагоподібну конструкцію. Ця зігзагоподібна конструкція допомагає нам заходити між щокою і зубами, і завертаючи цими зігнутими зубчиками попасти за останні кутні зуби, в кого сьомі, в кого восьмі, так, щоб там і в нас отвір фізіологічний, який ми, коли закриваємо щелепи, стискаємо, то ми можемо його язиком промацати. От в цей отвір нам і потрібно зайти, і тоді ми зможемо ефективно розширити рот, і це буде практично і правильно. Ми не зламаємо зубів, а пацієнт буде доступний для нашої санації та діагностики.